Ось такий красивезний холодильник в наявності. І ось така малесенька морозильна камера на 2 ящичка із сухим замороженням No Frost. Також є 2 ящика зони свіжості, в одному з яких можна регулювати вологість. Ось так виглядають вони. Полиці із загартованого скла, динамічне охолодження. Ось тут здійснюється керування, а також є дверні полиці. Регулюються по висоті та комплектації входу лоток для яєць та інструкція.